Судова система починає очищення. Принаймні так називають початок слідства проти трьох суддів Печерського суду Києва – Оксани Царевич, Сергія Вовка та Віктора Кицюка. Однак ця справа більше нагадує окозамилювання. Адже радикальною реформою суддівства і не пахне попри мізерну довіру українців до Феміди. Щоб показати країні хоча б бажання виконувати свої обіцянки, нинішня влада організувала показовий процес над трьома суддями. Однак і тут їм інкримінують злочини значно слабші за їхні головні злодіяння, сісти за які їм так і не світить. Дивним є той факт, що на лаві підсудних немає прокурорів, які білими нитками шили справи проти громадських активістів і опозиційних політиків. Виходить, що нам дають цукерку яскраві обгорці. З'їжте і забудьте. Христина Малазоння про правосуддя, яке і далі залишається кривим. 9 тисяч суддів України напрацювали тільки на 10% довіри людей. У чесне суддівство вірить лише один із 10, та наскрізь прогнила система правосуддя не міняється роками. З тисяч служителів Феміди, які пошив в хабарах і брудних вердиктах, для показового покарання обрали 3. Адміністративну відповідальність передбачено статтею 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення за неповагу до суду. Дякую, я дуже поважаю суд, але не цей. Сядьте, будь ласка. Оксана Царевич – рекордсмен гучних вироків. Чорну мантію жінка наділа лише 5 років тому. Проте дивним чином стрімко злетіла кар'єрними сходами. Розглядала справи екс-керівників Міноборони Валерія Іващенка і Державної митної служби Анатолія Макаренка, колишнього заступника міністра юстиції Євгена Корнійчука. Була у трійці законників, які запроторили за грати Юрія Луценка. Його привлекали, з моєї точки зору, по всім політичним ділам. Я так називаю, це крива рулетка. Що це за комп'ютер такий в Печерському суді? Що він постійно випадає на зеро. Адвокат Юрія Луценка під час нашумілого процесу переконався, у чому полягає печерське чи то печерне правосуддя. Покорне слідування курсу, яке було определено, мабуть, не в залі судебного засідання. Тепер суддя Царевич сама під слідством. Її інкримінують за відомо неправомірні рішення по справах Автомайдану. Та йти назавжди із системи вона не збирається. Назавжди залишалася та залишуся суддею. Розглядала і розглядатиму справи на принципах змагальності, диспозитивності та верховенства права. І ні одна особа не змусить мене змінити свою думку. Звертає на себе увагу одна обставина. Оксана Царевич вела гучні політичні справи, але судити її збираються за покарання активістів Автомайдану. Напрошується висновок. Генеральна прокуратура не спромоглася зібрати переконливі докази, що вироки стосовно того ж Луценка були політично замовними. Очевидно, Царевич у ролі підозрюваної почувається вельми упевнено. Невідомо. Спасибі вам. Попри хиткі обвинувачення, Вінницький суд надів на суддю електронний браслет, що у наших реаліях аж ніяк не наближає справедливе покарання. Віктор Кицюк потрапив до Печерського суду 3 роки тому і одразу отримав на руки резонансні справи. Він розглядав скаргу Юрія Луценка на керівництво Генеральної прокуратури, а також допитував одного з ключових свідків у справі про вбивство Євгена Щербаня, де проходила Юлія Тимошенко. До речі, у цьому процесі брала участь і Оксана Царевич. Йому, як і його колезі по цеху, інкримінують завідомо неправомірні рішення по справі автомайданівців. У прокуратурі ніби й докази були. Пан Кицюк хотів накивати п'ятами з країни. Замість кайданків на зап'ястки служителю Феміди припасували електронний браслет. У разі невиконання Кицюком Віктором Петровичем покладених на нього обов'язків, зазначених у даній ухвалі, до останнього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід. Під час оголошення рішення Віктор Кицюк посміхався та демонстрував впевненість. І зовсім не засмутився через новий аксесуар. Я фізично і дещо морально втомився, так. Це відповідає дійсності. Хочу відпочити. Сергій Вовк – ще один відомий суддя Печерського суду. Він перемістив за грати екс-міністра транспорту Миколу Рудьковського. За прем'єрства Тимошенко виносив рішення на користь тоді ще могутньої батьківщини. Після зміни влади демонстрував запопадливість перед регіоналами. Найбільше запам'ятався як суддя, котрий впаяв Юрію Луценку 4 роки тюрми. Луценка Юрія Віталійовича визнати винним вчиненого злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 КПК. Скажімо так, він був безспорно зависим. У мене навіть немає сумнівів. Виносячи дивний і сумнівний вирок Луценку, Сергій Вовк був на гачку Генеральної прокуратури. Ми знайшли одне головне справу, потім знайшли ще 2
проти нього, причому за постановлення заведомо неправосудних рішень. Після оголошення вироків скаламутної біографії уповноваженого Феміди темні плями почали зникати. Була справою за фактом про те, що суддя Вовк порушив підсудність і виніс незаконне рішення про зміну власника на земельні ділянки, а потім ця справа кудись зникла на етапі на шляху від суда першої інстанції до апеляційного суду. Цей епізод не звучить у повідомленні про підозру судді Вовку. Чому? Нині Вовку інкримінують неправомірне рішення, яким він позбавив майна законного власника. Тобто строк можуть дати зовсім не за вирок у шиті білими нитками справі Луценка. Голосіївський суд столиці відмовився обирати запобіжний захід пану Вовку, мовляв, докази Генпрокуратури хиткі. Тим часом на суддю завели другу справу за фактом розблокування коштів на рахунках екс-міністра аграрної політики Миколи Присяжнюка. Суспільство кістку кинули, суспільство цю кістку пожувало і вже й думати забуло, а що ж там було насправді. З 9 тисяч суддів Генеральна прокуратура нашкребла справи на трьох одіозних представників Печерського суду. Вхопилися за кілька випадків, які лежали на поверхні. Те, що вони протягом року не працювали, це само собою зрозуміло. На гора видали те, що вдалося зібрати на швидкоруч, але доказів неправомірності у прокуратури обмаль. Чіпати ж резонансні справи вона й сама не хоче, бо тоді голови полетять не тільки у суддів, але й у прокурорів, які вели слідство. Там дуже багато прокурорів, які прямо або косвенно були задіяні в цьому ділі. І не тільки в цьому ділі, і в таких ділах. Народові вкотре замилюють очі. Гнила правова система прагне самоконсервації. Десятки суддів, які карали майданівців, спокійно працюють. Валентина Малиновська, Світлана Гайдук, Володимир Бугіль, Юрій Бурбела також виносили неправомірні рішення. По перших кроках ми не бачимо будь-яких реальних кроків щодо у незалежні дня суддівського корпусу. Ін'єкції не грають ніякої ролі. Ми повинні міняти систему. Ми не бачимо навіть, щоб працювала Вища рада юстиції, яка могла би розглядати проблемні питання. Блокує роботу Вищої ради юстиції парламент. За рік депутати не спромоглися призначити трьох членів вищого органу суддівської влади. У парламенті, нагадаю, тепер демократична і проєвропейська більшість із конституційним числом учасників. Поки списи ламаються навколо трьох суддів Печерського суду, близько трьох сотень їхніх колег готуються до підвищення. Серед них є і ті, хто карав активістів Євромайдану. Приміром, почуттєвий суддя Дніпровського суду столиці Віталій Марцинкевич відправляв мітингарів у СІЗО, давав дозволи на обшуки у квартирах та прослуховування телефонів. Нині розраховує на посаду судді Київського апеляційного адмінсуду. Ще одна суддя Святошинського суду Надія Лопацюк. Вона також карала активістів Євромайдану і теж претендує на посаду у Київському апеляційному адмінсуді. Дивно виходить, одних показово судять, а до інших судів через подібні рішення запитань не виникає і навіть світить кар'єрний підйом. Логіки немає. Тиждень ми наполегливо просили Генеральну прокуратуру розповісти про ці дивні колізії, пояснити, чому на лаві підсудніх немає жодного прокурора, котрий підтримував сумнівні обвинувачення. Чому й досі не сів за ґрати жоден прокурор, який на швидкоруч клепав гучні політичні справи? Та у відомстві Віктора Шокіна – глухо, як у карцері. Знайти цепів відбувайлів, злити на них гнів і жити далі, як жилося – не вийде. 10% довіри до суду, яка продовжує падати, розчавлять усю систему, що змінюватись не хоче. Христина Малазонія, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.